21 лютого 2023 року Укрзалізниця розпочала програму Залізна українізація. На мою думку, це пов'язано з тим, що голова Укрзалізниці Олександр Камишин, який до того отримував освіту за спеціальністю фінанси, а також став бакалавром комп'ютерних наук, нарешті у вересні 2022 року вступив на заочне. Навчання зі спеціальності транспортні технології на залізничному транспорті. І потім побачив, що на ось такому плані станції є така якась дивна літера Ч, при тому, що колія нібито парна, але позначається літерою Ч, тобто Чотне. 32 роки після. Розпаду Радянського Союзу знадобилося до того, щоб зрозуміти, що щось тут не так, щось дивно, що колі називаються парні, а літера тут ще, тобто чотне. От і тому реформа залізна українізація торкається не тільки назв, а й ще таких моментів технічної документації. Детально ми їх розбирати в цьому відео не будемо. В цьому відео ми поговоримо трошечки про. Назви, як змінюються назви згідно залізної українізації, буде змінено назву двох філій Укрзалізниці, а саме Південної Залізниці і Південно-Західної залізниці. І нібито логічно, що в контексті самостійної незалежної України. Південна залізниця з центром у Харкові і південно-західна центром в Києві. Ну виглядає трошечки дивакувато і дуже чудово. Хтось додумався, що треба щось із цим робити. Я розумію, що Олександр Миколайович зараз тільки на першому курсі навчання за спеціальністю транспорті технологій технології на залізничному транспорті, а тому можливо, забув, що є така ще залізниця, називається Мала Південна Залізниця. Дитяча залізниця у місті Харкові. Про її перейменування не було жодного слову на сайті Укрзалізниці на сторінці залізної Українізації. Може здатися, що про цю залізницю просто забули, але у мене є інша, більш вірогідна версія. Справа полягає в тому, що мала південна залізниця це безпосередньо радянська спадщина. Тому що саме більшовики збудували цю дитячу залізницю, саме більшовики створили систему, коли дитина, яка гарно навчається у школі, має гарні оцінки. І якщо їй цікава тема транспорту, вона може безкоштовно відвідувати гуртки. Де буде вивчати різні аспекти функціонування залізничного транспорту, а потім застосовувати ці навички на практиці, от місцем цієї самої практики, і була мала південна залізниця. Жорстке тоталітарне заохочення дітей навіть із молодшої школи до світу науки і техніки в минулому. Сьогодні у не тоталітарній, а демократичній європейській Україні існують інші види дозвілля. Для дітей чверть тисячі затриманих у понеділок в Харкові. Надвечір правоохоронці доправили до райвідділів поліції 245 осіб, попередивши масову бійку серед неповнолітніх. Лише 30 з них дорослі. Ось на цих кадрах юнаків та дівчат у центрі міста. Поліція забирає на бесіду з правоохоронцями. Вчора група підлітків почала збиратися на території в центрі міста Харкова. Вони збиралися в трьох локаціях. Одні, як ви назвали, це ЧВК Рідан себе називали, а інші Анті Це така, як, ну, майже як флешмоб, масова субкультура, яка дійшла і до міста Харкова, і не тільки це в Харкові мало місце, а і в інших великих містах України. І Поліція Харківської області, тільки отримавши цю інформацію, відреагувала досить жорстоко, жорстко, не жорстока, жорстко і оперативно. Ми не допустили тому факту. Коли вони зберуться, вони почнуть битися чи іншим чином порушувати громадський порядок. Для цього їх запросили до відділків поліції, щоб їх встановити. До речі, Міністерство цифрової трансформації з Міністерством цифрової трансформації, указалізниця змінює назви філій. Може запропонувати набагато більш цікаве дозвілля, наприклад, безкоштовний курс про криптовалюти. Кого не цікавлять зараз криптовалюти? Хіба дитина у молодшій школі не зацікавлена у тому, щоб торгувати біткоїнами? Ні, насправді все набагато набагато простіше. 22 лютого 2023 року, на наступний день після початку залізної українізації, Михайло Федоров, міністр цифрової трансформації України, зазначив, що ми будуємо Україну для підприємців. Справді, в Україні для підприємців можна і забути про дитячу залізницю, все ж таки не бізнес був. а... Перший крок дитини до пізнання світу науки і техніки, щось воно якось таке невигідно на цьому ще можна втратити гроші, коли потрібно буде надати дітям найсучасніше обладнання. Хіба може міністр цифрової трансформації відкрито казати, що будується Україна для привілейованої меншості? В якій Україні буде жити непривілейована більшість? Звичайні робітники, викладачі, лікарі.